За сумою бору Хмельниччина посідає четверте місце серед регіонів України після Чернівецької, Франківської, Тернопільської областей. Так, станом на 1 лютого 2016 року в області залишається заборгованість із заробітної плати 19 підприємств у сумі 5,5 мільйона гривень. Залишаються борги із заробітної плати на економічно активних підприємствах у містах Хмельницький – 1 247 тисяч, місто Нетішин – 240 7 тисяч, Славута – 21 тисяча, в Донаєвецькому районі – 369 тисяч гривень, Литичинському – 306, Дерев'янському – 703, Городоцькому – 45 тисяч гривень. За січень заборгованість по нашому регіону скоротилась на 238 тисяч гривень. Це позитивна динаміка, наголошують посадовці. Проте ще є над чим працювати. Одним із найбільш проблемних залишається Ермолинецький район, єдиний в області, де немає голови райдержадміністрації. Тут скоротили одразу ж 48 людей. Підприємство «Сіріус» і «Сіріус-2». Підготовлено вже направлено лист на Держпраці щодо законності звільнення 48 працівників. Кожен день виїжджають ранком і вечором працівники, підприємство закрите і ніякої діяльності вони на даний час не здійснюють. Окрім підприємств-боржників, на засіданні розглядали і такі, де заробітна плата на рівні або нижче встановленого мінімуму. Голова комісії зазначає, таких цифр, як 800 гривень на місяць, по області бути не повинно. Наша заробітна плата 4350 – це 13-й результат, це середні результати по Україні. Ми сьогодні ставимо завдання збільшувати заробітну плату на рівні загальній по Україні 5200. Це наш орієнтир, над ними працюємо. А ці підприємства, які нижче обласного рівня, виходять на 4350. Влада має працювати не лише як караючий орган, каже посадовець. Тому і з проблемними підприємствами будуть проводитись заходи щодо вдосконалення виробництва та підвищення ефективності використання виробничих потужностей. Та чи осилять підприємства Хмельниччини таке значне підвищення зарплати? Результати чекатимемо за місяць на наступних зборах комісії. Олександра Мережинська, Юрій Сова, новини телеканал ТВ7+.